Міжкімнатні двері. Перевага 60 см. Найбільш підходящий. Запам'ятали? Підписуйтесь. Привіт! Зараз мова піде про міжкімнатні двері. Які вони бувають? З чого складається дверний комплект? Що врахувати при купівлі і чому за дверима треба йти в епіцентр? При виборі міжкімнатних дверей є три основних моменти, на які потрібно зважати. Матеріал дверного полотна, розмір дверей та фурнітура. Міжкімнатні двері можуть бути шпановані, з масиву дерева та штучним покриттям. Розберемо кожен з цих варіантів на плюси та мінуси. Думаю, вже це допоможе вам визначитися з вашим варіантом. Отже, двері з штучним покриттям. Це ламіновані двері, покриті штучною плівкою. Перевага таких дверей – їх ціна. Це найбюджетніший варіант, тому саме їх в основному встановлюють забудовники та використовують у ремонтах квартир під здачу в оренду. Низька вартість ламінованої двері пов'язана з технологією виробництва. З дерев'яного бруса зроблений периметр дверного полотна, а основна частина заповнюється так званими сотами. Декоративний зовнішній шар – тонка плівка. Це типу самоклеючих шпалер з принтом деревини. Також є ще монокольорові матові та глянцеві плівки, а від товщини плівки і залежить якість ламінованої двері. До речі, екошпон – це таке саме штучне покриття у вигляді декоративної плівки з імітацією структури дерева. Недоліки дверей із штучним покриттям – на долоні. Плівка може відклеюватися, тож такі двері не варто використовувати у приміщеннях з високою вологістю, наприклад, у ванній кімнаті. А ще ламіноване полотно не вдасться відремонтувати. Якщо дитина чи тварина лишили подряпину на дверях, то це вже ніяк не замаскувати і не виправити. Ударостійкість наближена до нуля, як і звукоізоляція. Однак у салонах дверей мережі «Епіцентр» є також багато моделей дверей з штучним покриттям, які мають посилену структуру з покращеними характеристиками ударостійкості та звукоізоляції. Ну а повна протилежність дверей з штучним покриттям – двері з масиву. Такі двері виготовляються майже на 100% з натурального дерева. Вони міцні та солідні, з відмінними характеристиками звуконепроникності. А ще вони стійкі до пошкоджень, при потребі їх можна реставрувати. Все це говорить про їх довговічність. Щодо мінусів. Різниця у ціні в порівнянні з ламінованою дуже суттєва. Крім того, дерево – натуральний матеріал, чуттєвий до температур та вологості у приміщенні. Полотно з масиву може деформуватися з віком, і це відчутно впливатиме на комфорт при експлуатації. Тож спеціалісти радять потримати двері у приміщенні, де їх заплановано встановлювати, хоча б тиждень для кліматизації. І ще момент з тим, що двері з масиву найважчі, тому фурнітуру треба підбирати скрупульозно. Адже петлі мають бути розраховані на таку вагу, інакше з часом вони просядуть або розбовтаються. Тепер про шпоновані двері. Шпон – це натуральне дерево, точніше тонкий зріз натурального дерева. Технологія виготовлення таких дверей схожа на технологію з ламінованими дверима. Але тут замість штучної плівки полотно вкрите натуральним деревом. А в результаті ціна прийнятна. Такі двері стійкі до пошкоджень, не деформуються, досить легкі і звукоізоляцію забезпечують. Покажу ще один варіант. Зараз у салонах дверей ви можете бачити асортимент зі скляними вставками або повністю скляні двері. Тож кілька слів і про них. Безперечно, вони стильні, красиві, сучасні. Але знов-таки, перед прийняттям остаточного рішення, ви маєте зважити і на недоліки. Через таке полотно буде проходити і звук, і світло. Тож, наприклад, як варіант для спальні чи робочого кабінету, основна цінність яких в усамітненні та спокою, варіант не найбільш підходящий. Такі двері потребують додаткової уваги до скла, як до крихкого матеріалу. А ще ж потребують додаткового догляду, адже на скляній поверхні лишаються помітні сліди від дотиків. Тепер щодо розмірів дверей. Є стандартні – це 600 мм або 60 см, в основному для санвузлів. Далі 70 см, в основному для кухонь, і 80 та 90 см для жилих кімнат. Це ширина полотна.
Стандартна ж висота – 2 метри. Будьте уважні! Це розміри дверного полотна, а не дверного отвору. Він зазвичай на 7-8 см має бути ширшим, адже у ньому, окрім дверей, встає ще й дверна коробка. Далі я обов'язково вам розповім, що входить до дверного комплекту. А поки хочу тут же додати, якщо у вас нестандартний випадок, то у наших салонах дверей ви можете замовити двері за індивідуальними розмірами. Або скористатися послугами наших ФРД по підрізці виробів. ФРД – це форматна розкрійна дільниця. Це один з сервісів мережі «Епіцентр», коли ви маєте можливість тут же у торговельному залі замовити необхідні зміни до ваших покупок і підлаштувати усе під потрібні вам розміри, а ще врізати фурнітуру та зібрати дверний блок. Тут у нас професійне обладнання та кваліфіковані досвідчені спеціалісти. Запам'ятали? ФРД, або можемо називати їх тюнінг-майстернями. Оформити послугу ви можете на інфосіті майстерні і тут же дізнатися усю необхідну інформацію щодо вартості та термінів виконання робіт. Зараз, як обіцяла, розповім про те, що ж входить до дверного комплекту. Перше – дверне полотно. Друге – дверний погонаж, який складається з коробки, наличників чи лиштви і доборів до коробки. І останнє, третє – фурнітура. Далі – деталі. Коробка – це те, що вбудовується в отвір і до чого двері кріпляться. Добір – це така дерев'яна чи МДФ-планка, яка монтується до дверної коробки, аби закрити всю ширину стіни у дверному отворі. Лиштва – відповідає за охайний вигляд та естетичну закінченість проекту, адже саме вона маскує простір між дверним отвором та коробкою. Закриває монтажну піну, яку використовують при установці дверей. Лиштву відрізняють за способом монтажу – стандартна або телескопічна. Стандартна кріпиться за допомогою декоративних цвяхів, а телескопічна має Г-образну форму і щіп, яким кріпиться до паза добору та дверної коробки. Перевага телескопічної лиштви у тому, що вона щільно прилягає до стіни. І, звісно ж, естетика. Як би вдало ви не підібрали колір декоративних цвяшків до лиштви, вони все одно залишаються помітними. Я забула уточнити у компетентних один момент. Чи поріг входить до дверного комплекту? А давайте разом вирішимо. Якщо хтось з вас знає напевне, залиште, будь ласка, коментар під відео. І останній елемент дверного комплекту – це фурнітура, петлі, ручки, замки. Але про усе це в окремому відео. На що ж хочу звернути вашу увагу ще? Кожен зі складових дверного комплекту продається окремо. Відповідно, на ціннику вказана ціна окремої одиниці. Але для зручності наших клієнтів в епіцентрі розроблені комплексні інформаційні цінники. Там якраз і зазначена вартість базового комплекту з дверним полотном. Для того, щоб вам було зручніше зорієнтуватися. І ще одна практична порада від професіоналів ремонтних справ. Підбирати двері рекомендують перед вибором покриття на підлогу, бо варіантів покриттів в рази більше, ніж дверей. І от лише зараз, у самому фіналі, я скромно почну хвалити нас. В сенсі нашу мережу і наші салони дверей. Бачите, яка я терпляча. І тим не менш, ну не можу я не навести вам у підсумку усі ті беззаперечні причини, чому вам варто йти за дверима саме до епіцентру. У нас вибір з більше ніж 330 моделей стандартного дверного асортименту і тисячі найменувань дверної фурнітури. Можливість дозамовляти необхідні деталі у процесі будівництва та ремонту. Уважне ставлення до ваших бажань у дизайн-студії наших салонів дверей. Можливість замовити додаткові послуги тут же на місці. Це я про наші тюнінг-майстерні та про сервіс доставки. І обов'язково це довіра до бренду «Епіцентр», гарантійні зобов'язання, сервісне обслуговування. З нами надійно та комфортно отримати результат, на який ви сподіваєтеся. Ну якщо я вас досі не переконала, в мене є ще один козир. Протягом травня в мережі «Епіцентр» діє економія до 15% на міжкімнатні двері та фурнітуру. Будуйте та ремонтуйте навколо себе простір, який зробить вас щасливими. До скорої зустрічі!